то де сумніви. Що? Як би ти зігнав сумніви? Не знаю, це було до мене. Ну ж дали, гарну раку, дали шови. Це не я, давайте, грузьки об'яти. На чого тут? Нарушаємо. Це всі доходи. Проводять тактичну підготовку, стрільби, всякі туди. Можете ознайомитися. І надалі. Чергові роти на вихід. Ага.